почесний знак «Спортивна доблесть». Цю нагороду Ленінського комсомолу першим на Україні одержав Олександр Шапоренко. Чемпіон світу і Олімпійських ігор живе в Сумах. Семирічним хлопчиком почав Сашко тренуватись на байдарці. А прищепив йому любов до греблі Віталій Павлович Плятрин, його перший тренер і старший товариш. Перемоги на міжнародних регатах починаються тут, у щоденних тренуваннях на рідному пслі. Цю емблему мають право носити тільки дійсні члени клубу любителів бігу при радгоспі «Лісова дача» на Варшавоградщині. Організував клуб Валерій Білий, голова районної ради товариства «Колос». Сестри Ніна і Таня Моргунові уже стали переможцями багатьох республіканських і навіть всесоюзних змагань. Багатьох сіл району збігаються, в буквальному розумінні цього слова, на тренуванні до Валерія Білого сільські любителі бігу. Радгосп, в якому живуть і працюють ці хлопці, не випадково носить назву Деснянський. А вже коли живеш поблизу красуні річки, то зрозуміло, важко не любити водні простори. Водні лижі – відносно новий вид спорту для сільських спортсменів. І тим приємніші успіхи Галини Тригуб, яка вже має другий спортивний розряд. Норму другого розряду виконав шофер Василь Шевченко. Керує секцією колгоспний інструктор фізкультури Андрій Потапенко, кандидат в майстри спорту. Здавна славляться сільські кінотники України. Тисячі болільників з'їхались в районний центр Покровська на Дніпропетровщині, щоб стати свідками боротьби за першість серед сільських спортсменів республіки. Змагання на приз відкриття. Основну боротьбу за першість вели досвідчені майстри спорту Володимир Сорока, Леонід Білорус і один з наймолодших учасників, 16-річний першорозрядник Сашко Ходанович. Попереду у сільських спортсменів України фінальні змагання ювілейної спартакіади товариства «Колос». Першість світу з мотокросу по класу машин до 250 кубічних сантиметрів. Тільки після 12 етапів цього мотоциклетного марафона стане відомим ім'я нового чемпіона світу. Ми присутні на 6-му етапі чемпіонату, який проходить на міжнародній трасі Майорівка під Львовом. В першому заїзді лідерство захопив срібний призер торішнього чемпіонату світу бельгієць Сільвен Гебойерс. Він і став переможцем першого заїзду. Чи не вплине на розподілення місць непогода? На такій трасі
можливі будь-які несподіванки. І все ж Сільвен Геборс знову на висоті. Розпалі спартакіади республіки з військово-прикладних видів спорту. На своєму полі київська команда «Старт» в смугастій формі приймає мотоболістів Дубровицького клубу «Маяк» з Ровенської області. Весь час атакують кияни. Блискуче грає воротар гостей Володимир Чорук. Здавалось, гол неминучий. Як часто буває у спорті, блискавичний прорив гостей і м'яч у воротах киян. Це єдиний гол і вирішив долю матчу. Перемогли дубровицькі спортсмени. Українському художньо-спортивному ансамблю на льоду 10 років. Здавалося б, строк невеликий, але блискучі майстерності українських фігуристів уже аплодували сотні тисяч глядачів не тільки в Радянському Союзі, але й в багатьох країнах світу. Сьогодні прем'єра, свято юності, постановці народного артиста Радянського Союзу Вахтанга Вронського. Одноактний балет «Співає трімбіта». Роль Марічки виконує юна фігуристка Лариса Серебрякова. Олекса – заслужений артист республіки Гліб Типо. Запорука успіху колективу – поєднання високої спортивної майстерності і артистичності.